На 15 років посадили за грати вбивцю із Троїцького. Таке рішення ухвалив суд міста Чорноморськ. Окрім того, що обвинуваченого відправили у тюрму, його зобов'язали виплатити рідним постраждалого 1 000 000 гривень моральної компенсації. Щоб ти вийшов з тюрми, кадамо син з того світу. Живі! Но по житті не виходіть. Я тобі желаю життя. Життя желаю. Но по жизни, чтобы ты там сидел, находился. Мы недовольны решением суда, потому что суд очень долго длился. И обвиняемый издевался над нами сколько? 2.5 года. Нагадаю, в травні 16-го року колишній міліціонер В'ячеслав Лазарєв вбив батька 2 неповнолітніх дітей. Конфлікт розгорівся через аварію. Машина 34-річного Андрія Перекитного зітхнулася з мінібусом, з якого вибіг водій і розпочав бійку. Йому допомагали ще декілька людей, розповіли свідки. Постраждалого довго били до смерті, вбивцю затримали поруч із тілом. Помічники Лазарєва встигли втекти з місця події.